Від 10-ї години ранку люди чергуються на пішохідному переході. Юрій Степан приїхав на акцію з сусідньої області. Проїжджають у Вижницю на роботи, у Кути, у Косів. Багато людей працюють, і вони змушені цією дорогою рухатися. Також найближча лікарня у нас 9 кілометрів, це з села Підзахаричі, це є у Вижниці. Якщо рожає жінка чи як, то ми у першу чергу там їдемо сюди. У Світлани Шикман чоловік працює на рейсовому автобусі. Через бездоріжжя ремонтує його часто. Гроші, що він заробить, він витрачає на ремонт автобуса. Ну як це таке може бути? Він постійно поломить це той автобус. Він за свої кошти ремонтує свій автобус. Це таке неможливо. Це ж має це вся держава. Колеса купує за свої гроші. За чого жити? Сільський голова каже, після першого перекриття півметрові ями трохи засипали, але це ненадовго. З нашої сторони, можна так сказати, бо то були як набагато гірші ями. Там були ями шириною і метр, півтора, от глибина була, і в деяких моментах досягала і до 50 сантиметрів. Ну, вони зробили так, можна сказати таким словом, якщо пройшлися чорнового, все загладили, ну, менш-більше зарівняли. Але це до першого дощу. Водій Іван Перепелець чекає в черзі півгодини, але людей, каже, підтримує. По Україні скрізь майже такі дороги. Ну тут вже почали трошечки робити, ну бажано би трошки пришвидшили. І трошки, ну буває так, що треба, може, якось ціленаправлено. Іван Равлюк вважає метод перекриття дороги недієвим. Давайте перед адміністрацією, я думаю, так чи ні? Ну а що тут? Ми винні всі. Що ми винні? Речниця служби автомобільних доріг телефоном повідомила, що чекають на рішення Кабміну. Служба автомобільних доріг підготувала і направила відповідні листи до «Автодору» із проханням винайти для цієї потреби кошти в сумі 10 мільйонів гривень. За інформацією керівництва «Автодору» подано пропозицію до Кабінету міністрів України про перерозподіл коштів державного бюджету та виділення 10 мільйонів гривень на продовження ремонту дороги Р-62 Криворівня-Чернівці у Косівському районі. Проект постанови зараз перебуває на розгляді в Кабінеті міністрів України. Ірина Андріїв, Роман Кочержук, ЮА «Карпати».